Прогноз погоди на неділю 24 грудня. Схід сонця 7 година 34 хвилини. Захід 16 година 9 хвилин. Місяць у рибах, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 21,6 в Миколаєві був зафіксований у 2012 році, а найвищий – плюс 11,1 у 2010 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 24 грудня 2017 року в Миколаєві та області хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень місцями невеликий дощ. На дорогах на півночі області – ожеледиця. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 757 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 81%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1 градус, а в день – плюс 8 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до мінус 3 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 7, плюс 8 градусів.